У мене мухомор. Чому мухомор? Тому що я їм мухомори. Серйозно? Серйозно. Червоні, сухі. Ну, мікродозин. Я вже майже рік. Спокій, тіло в душі, взагалі отак. Червоний це був на початку, зараз зранку з'їдаю шляпку пантерного гриба, ну десь до грама. Нічого себе. Він працює як природний енергетик. Через тиждень я засинав з мислю о тому, що я засинаю як дитина. Ну, взагалі, як взагалі ні. Бо не було до цього, що я прокидався, як нас в прошлому році вивели з-під Бахмута, я прокидався по 5-6 разів за ніч. Ну, непонятно чого. Не то, що там туалет, а просто прокидався. А потім попалося мені десь ще минулої осені відео це про мікродозинг, потім читати. Тим спробував, страшно було, ну як так всю життя розказував, що мухомор це ядовитий гриб, що кінці кинеш, а справ. Спокійно, мухомор, спокійно. Мухомор, не юрний,